Тарифи на теплопостачання в деяких регіонах вже завищені іноді на 70%. Таку заяву зробила голова НКРКП Оксана Кривенко. Хто нагріває населення, з'ясовували мої колеги. Опалювальний сезон Івано-Франківську розпочався ще минулого тижня. Надія Коут з острахом чекає на платіжки. У неї централізоване опалення. За однокімнатну квартиру в 30 квадратів жінка віддає майже всю пенсію. Зимі, коли були морози, 1300, навіть більше було. То порахуйте самі. Лише саме опалення, а ще там є газ, вода і всі відходи. Це є дорого. Люди скаржаться, ціни на теплопостачання в місті захмарні. З минулої осені підвищувалися двічі. Останній раз цього місяця – майже на 20%. Кажуть, ще більше буде добавка. І за електрику, то я не знаю, куди мені діватись. Я скільки знаю людей за тепло, я не знаю, як люди виживають. У нас комісія з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг промоніторили тарифи на тепло і з'ясували. В деяких регіонах вони завищені аж на 70%, в Івано-Франківську – на 40%. Річ у тому, що тепло в будинках подають дві компанії. Одна – теплокомуненерго, комунальна, обслуговує 3/4 міста. Тут запевняють, розцінки не коригували 3 роки. У своїй роботі ми керуємося тільки постановами Національної комісії. Тобто тарифи на теплову енергію не встановлюються для нашого підприємства органами місцевого самоврядування. Нам встановлюються тарифи Національною комісією. А от із приватною Станіславською теплоенергетичною компанією справа інша. А все через специфіку роботи, кажуть на підприємстві. Якщо теплокомуненерго є альтернативні джерела енергії, тобто вони використовують не тільки природний газ, а використовують також тверде паливо. Тобто це є специфіка виробництва теплової енергії різними підприємствами. Мер Івано-Франківська на своїй сторінці Фейсбук написав, підвищення тарифів було вимушеним кроком, адже приватники відмовлялися розпочати опалювальний сезон і вимагали підняти ціни на 60% та зійшлися на 40%. У Кропивницькому так само тепло у місто подають дві компанії – комунальна і приватна. В останньої менше клієнтів, тому тарифи вищі. До того ж, багато містян перейшли на автономне опалення і відмовилися від послуг цих компаній. У мерії пояснюють, змушені були збільшити розцінки. Зросла вартість електричної енергії на 15%, вартість води для технологічних потреб та водовідведення на 23%, оплата праці, відповідне відрахування на соціальні заходи також збільшилась. Висновки моніторингу НКР в мерії вважають популістськими і додають, якщо не будуть ухвалювати тарифи, запропоновані постачальниками, ті мають право звернутися до суду. Самі ж теплопостачальні компанії зупинятися на таких розцінках не збираються. У зв'язку з підвищенням ціни на газ, яку прийняв уряд буквально днями, звичайно, це вплине на наш тариф. Ми почнемо оформлення коригування тарифів спочатку в НКР, а потім винесемо, після отримання коригування НКР, ми ще винесемо це питання на коригування тарифу на виконком міської ради. Наскільки саме здорожчає тепло в Кропивницькому, поки невідомо. Але місцеві енергетики вже прогнозують ймовірну вартість – понад 50 гривень за квадратний метр площі. Жан Дучак, Олена Бринза, подробиці, телеканал «Інтер».